Ми радимо батькам зустрітися для бесіди із адміністрацією школи, якщо, на їх погляд, дитина відстає академічно. Для покращення зв'язку із батьками, для запитань відносно відвідування або поведінки учнів, батьки можуть зустрітися із вчителем, групою підтримки академічного розвитку учнів або з адміністрацією школи для неформальної зустрічі. Звертайтеся до вчителя вашої дитини або шкільної адміністрації, щоб скликати таку зустріч або конференцію. В більшості випадків федеральні закони вимагають перед визначенням потреб учня в спеціальній освіті мають бути використані існуючі ресурси звичайної освіти. Процес розміщення учнів на програму може бути довгим та клопітким для батьків. Будь ласка, звертайтеся до адміністрації школи, щоб пояснити або підтвердити інформацію, яку ви не розумієте. Ви є найголовнішим адвокатом своєї дитини. І наше бажання – працювати разом із вами, щоб допомогти вашій дитині в навчанні. Існує 13 категорій, по яких учні можуть бути визначені для отримання послуг спеціальної освіти. Ось ці категорії. Аутизм, сліпота, глухота, емоційний розлад, пошкодження слухової системи, інтелектуальні вади, обмеження, чисельні наявності інвалідності, ортопедичні вади, інші проблеми із здоров'ям, синдром дефіциту уваги і гіперактивності або ADHD. Окреме обмеження в початковому розвитку, в тому числі дислексія, нездатність рахувати, дисграфія та інші вади, що обмежують навчання. Логопедичні вади або обмеження у вимові на рівні спілкування. Травматичні пошкодження мозку, проблеми із зором, включаючи сліпота. На запит відносно результатів перевірки адміністрації округу має надати письмову відповідь в потоці 15 календарних днів. Щоб визначити можливість надання послуг, працівники округу за необхідністю проведуть додаткову перевірку у пробігу 60 днів і проведе консультації з батьками відносно індивідуальної навчальної програми або IEP. Якщо потрібно для зручності, висновки будуть переведені на рідну мову батьків. Разом із повідомленням про визначення, а також під час щорічної зустрічі IEP, учасники отримують перелік прав батьків, якщо необхідно, із перекладом на рідну мову батьків. Для початкового визначення необхідна письмова згода батьків. Адміністрація шкільного округу повинна мати вашу письмову згоду до того, як ваша дитина буде визнана для отримання послуг. На додаток, письмова згода потрібна для подальшої перевірки через рік. Адміністрація шкільного округу повинна отримати вашу письмову згоду до початку поточної перевірки вашої дитини. Нарешті, письмова згода батьків необхідна для початкового та довгострокового розміщення дитини на програму спеціальної освіти. Ви маєте подати згоду до того, як ваша дитина почне навчання по програмі спеціальної освіти. Перевірка буде проводитись експертами за їх спеціалізацією, індивідуально для кожної дитини, окремо на підставі її потенційних потреб.